діяльність 15 господарювання на 3 АЗС, припинена діяльність при проведенні спільних перевірок ОНП, ДПС, МЧС, ДАБІ, Держпраці Полтавської області. За даними фактами внесено 3 кримінальних провадження за статтею 1072 Кримінального кодексу України, по яких на даний час триває досудове розслідування. Також в рамках кримінального провадження ще одне провадження кримінальне зареєстроване з слідчим управлінням ОНП, документується злочинна діяльність. На сьогоднішній день так само можу надати інформацію щодо відпрацьованих заправочних станцій, де встановлено нами або наявність документів, ліцензій, а також ті АЗС, які згідно цього переліку на даний час не працюють.